День добрий усім глядачам. Історичний день для України. Телеканал «Віта» працює сьогодні у незвичному режимі. Впродовж дня в ефір вийде 3 випуски новин. Окрім того, в прямому ефірі будемо обговорювати хід виборів із гостями програми «На часі». Про те, як розпочався день голосування, дивіться далі в випуску. Україна обирає новий парламент. Із 8 ранку виборчі дільниці по всій країні відчинили свої двері. Роботу завершать о 20:00. У виборах беруть участь 29 партій та майже 3,5 тисячі кандидатів-мажоритарників. В окупованому Криму голосування не буде. Те саме стосується і 9 округів Донецької, і 6 Луганської областей, де панують проросійські бойовики. Тому сьогодні українці обирають не 450, а 423 депутати. До парламенту прийдуть партії, які подолають 5-відсотковий бар'єр. ЦВК має офіційно встановити результати виборів не пізніше, ніж за 15 днів від дня голосування, тобто до 10 листопада включно. Наша Марина Микитенко сьогодні відвідала 3 дільниці, що у 29-й школі. На годиннику 8:30. Минуло півгодини, як свої двері відкрили виборчі дільниці. Зараз ми знаходимося біля загальноосвітньої школи номер 29. Тут працюють 3 виборчі дільниці – 05-14-47, 05-14-48 та 05-14-59. Зранку поспішають проголосувати пенсіонери та всі ті городяни, які йдуть на роботу. За півгодини проголосувало більше людей літнього віку, молоді поки що менше було, і у відсотках приблизно 15% поки що проголосували. Люди йдуть і надіємося, що далі будуть більші проценти. За словами спостерігачів, порушень та проблем на дільницях немає. Все добре в нас. Ніяких порушень не було, дільниця відкрилася вчасно, ніяких порушень нашої дільниці не було. Це відбувається згідно норм. Усі, хто прийшли на виборчі дільниці, аби віддати свій голос за обраного кандидата чи партію, сподіваються, що після виборів до Верховної Ради життя в Україні стане кращим. Чекаємо добра, чекаємо мира, саме перед, щоб не гинули наші діти. Все поміняти те, що було. Поміняти склад, поміняти все, що мішало жити, все, що було на краще. Змінити, щоб краще було, щоб краще жити людям було. На жодній з 3 дільниць у списках немає переселенців зі Сходу та Криму. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Сьогодні з самого ранку на вінницьких дільницях проводять екзит-поли. На замовлення телеканалу «Інтер» на дільниці номер 51514, що на Вишенці з 8 ранку і до завершення голосування виборців опитують 2 дівчат. Вони пропонують кожному 15-му заповнити анкету. У ній 3 запитання – прізвище обраного кандидата та назва політсили, вік виборця і стать. Заповнення анкети городяни самі кидають в опечатану скриньку. Загальнонаціональні результати екзит-полів оголосять після закриття дільниць, тобто після 20-ї години. Окрім того, екзит-поли по 11-му виборчому округу проводить і Комітет виборців України. Спокійно та без ексцесів відбуваються вибори у пологовому будинку номер 2. Дільниця розмістилася в гінекологічному відділенні. За списками там має проголосувати 51 жінка. 30 з них – це породілі та вагітні. За яке майбутнє своїх дітей голосували майбутні матусі, знає наша Олена Гук. Першими у пологовому будинку номер 2 голосують пацієнтки гінекології. Дільниці облаштували у відділенні. Вже з 8 ранку жінки вишуковувались у чергу до кабінки. Усі як одна голосують за мир в усьому світі. Щоб війну зупинили, саме головне. Так, потім побачимо далі. Щоб люди не гинули, все було добре. Зробили майбутнє України нашої набагато кращим, бо з цією війною в нас якби... Та ми за мир. Заступник голови комісії Наталя Жук каже, жінки, як завжди, попереду усієї планети. За першу годину голосування 10 волевиявлень. Всього 51 виборець, 21 на виїзді і 30 у відділенні. До породіль у пологовий відправили спеціальну комісію. Жінки голосували прямо у палатах. Наталя Чоловська з дня на день очікує на 3-ю дитину. Сподівається на найкраще. Ми зараз народжуємо. Допустимо, я би хотіла, щоб більш допомога якась дітям була, тому що відмінили допомогу дитячу. Тобто ми там отримуємо 1000 рублів на дитину. Це нічого. А от у подружжя Грот 2 дні тому народився первісник. Сина назвали Святославом. Від слова «свято». Святий. І ми бажаємо Україні, щоб такі самі святі слова і дійшли до наших всіх ворогів і
допомогли нам у всьому. Лікарі ж в день виборів на роботу прийшли як на свято, і не просте, а національне. Завжди мамочки активні, тому що мами голосують за майбутнє України. І зараз голосує на виборах те покоління, яке народилося, більшість мамочок до 23 років, звичайно, і голосують за незалежну, самостійну, європейську майбутнє України. За словами Віктора Родя, списки жінок, які мають проголосувати, формували за тиждень, як того вимагає закон. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Без порушень почала роботу і 33-я виборча дільниця, що на вулиці Порика. Відкрилась вчасно, голосування проходить без проблем. Перші підсумки щодо явки городян будуть підбивати о 12-й. На цій же дільниці голосував і депутат облради Сергій Кудлаєнко. Докладніше далі наша журналістка Оксана Святенко. Ми знаходимось у 33-й школі. Тут розташована дільниця номер 051-492. За нею закріплено 2177 виборців. Це мешканці вулиці Порика та Космонавтів. За словами заступниці голови Ольги Білик, дільниця відкрилась вчасно та без ексцесів. Активність виборців висока. До 8-ї години ранку вже стояли люди біля входу і хотіли голосувати. І рівно о 8:00 вже всі зайшли, 20 чоловік, і зробили своє право вибору. Як ви бачите, люди підходять, це жваві, тобто виборці, я бачу, хочуть голосувати, хочуть це їхнє право вибору зробити, цей вибір, тобто все йде, як має бути. Сподівання, щоб Україні жилося краще. Оце всі сподівання, щоб війна кончилася. От, і українці жили хорошо, пенсію хорошу отримали, зарплату отримали хорошу. Великі надії. Іначе це все, зачем це все тоді треба було? Ці погибші хлопці, це все тільки за надію. За будущее. Ну, так як у нас дільниця велика, як я вже сказала, у нас 2177 виборців має проголосувати. То в нас 18 членів комісії і ще 15 спостерігачів. Це цілком достатньо, щоб забезпечити нормальний виборчий процес. Треба йти, тому що хтось не ми, то хто. По-другому не можна просто. Ми робимо свою країну, ми робимо свою державу, робимо своє правительство. За що голосували? Саме які сподівання маєте? Щоб було краще в Україні, щоб кінчилося безобразя, що це уйло, яке воно відстало від нас. Я голосую в першу чергу за мир. По-друге, я голосую за розвиток нашої держави, за її добробут, за щастя наших людей. Але, звичайно, може бути лише тоді, коли будемо ми, коли ми будемо єдині в цьому бажанні. Серед виборців цього мікрорайону – депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Ми якраз застали його під час голосування. Що для мене важливо особисто, це наші діти, які вже завтра повинні відчути, що в них є дійсно батьки, що в них є дійсно підтримка, що вони народилися в тій державі, яка здатна їх захистити. Тому я сьогодні прийшов сюди, тому я сьогодні віддав свій голос за більшість, і тому я переконаний 100%, що буквально за декілька днів ми будемо мати можливість втілювати ті реформи, зміцнювати нашу державу і йти вперед саме до європейської спільноти. Чому ви сьогодні на дільницю прийшли зі своїм сином? Ми завжди ходимо разом. Він хоче знати, за кого я голосую. Його все цікавить. Все, що є, його цікавить. Я йому все розказую, все з собою вожу. Весело, буфет є. Саме головне, так. Да. І все. Зараз 10 ранку. Скільки людей проголосувало на цю годину, поки що невідомо. Перші дані на окружкоми передаватимуть лише о 12-й. А загалом голосування на дільниці проходить тихо, мирно і спокійно.
Усі виборчі дільниці міста відкрились вчасно та без проблем. Про це телефоном нам розповіли голови окружних виборчих комісій номер 11-12. Загалом на території цих ОВК розташовано приблизно 227 виборчих дільниць. Разом вони отримали понад 340 тисяч бюлетенів. Це приблизна кількість потенційних виборців на цій території. Дільниці забезпечені усім необхідним, відмічають голови ОВК. Жодних дзвінків про порушення закону чи проблеми на дільницях на момент їхнього відкриття до окружкомів не надходило. 112 виборчих дільниць на території 11 округу. Відкрилися вчасно всі. Проблем ніяких на даний час немає, дзвінків про проблем також немає. Значить, видано нам приблизно 160-170 тисяч бюлетенів, то є явка виборців, не можу прогнозувати, але я сподіваюся, вона буде більше, ніж 50%. І кілька слів про переддень голосування. Не таким-то вже й тихим був цей день тиші на Вінниччині. Як повідомили в опорі, виборці на 14-му окрузі отримали СМС із незаконною агітацією. Щось на кшталт «голосуйте за такого-то, бо це правильний вибір». Розсилка, скоріш за все, здійснювалася із інтернету. У опорі зазначають, вчинити таке міг будь-хто, навіть із метою дискредитувати кандидата. І наголошують, за агітацію в заборонений день світить штраф від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, для посадових осіб – від 50 до 80. Про порушення агітаційної тиші на прес-клубі сьогодні вранці повідомили і представники Комітету виборців України. Ірина Камоєн, далі. Перше засідання Вінницького прес-клубу розпочалось о 10-й ранку. Загалом впродовж дня їх планується провести. 4 суди збиратимуться. Незалежні спостерігачі, експерти, представники кандидатів та політичних сил. Першими сьогодні про початок голосування на Вінниччині прозвітували перед журналістами заступники голови облдержадміністрації Андрій Гишко, також заступник начальника ОМВС Роман Мушак і керівник обласного осередку КВУ Владислав Телень. За словами Андрія Гишка, сьогодні о 8-й ранку відкрились всі дільниці в області, попри те, що деякі населені пункти були знеструмлені внаслідок негоди, а дороги блоковані поваленими деревами. У нас в Вінницькій області 1660 виборчих дільниць, із них 61 спеціальна виборча дільниця. Жодних проблем із їхнім відкриттям, початком роботи не було. Дійсно, були у нас певні переживання вчора стосовно погодних умов, які впливали з п'ятниці, почали впливати на роботу виборчих дільниць. Безпосередньо, якщо говорити особливо про південні райони, в Вінницькій області випала досить серйозна кількість опадів, тим паче опади такі, які починалися з дощів, а потім переростали в морози. Тому у нас були в ніч з п'ятниці на суботу пориви електропроводів в Піщанському районі, в Томашпільському районі. Це були локальні такі пориви, і вже за суботу електрики відновили повністю електропостачання до всіх населених пунктів Вінницької області. Ну, відповідно, до виборчих дільниць також електропостачання було відновлено. За словами правоохоронців, сьогодні виборчі дільниці області будуть охороняти 3 тисячі міліціонерів і ще 7 тисяч громадських активістів. Ми створили додаткові резерви щодо забезпечення охорони громадського порядку. В оперативний штаб відзвонилися всі правоохоронці, задіяні до охорони громадського порядку. Порушень не виявлено. Цей тиждень дуже різних було інформацій стосовно тих заходів, що начебто щось планується в Вінницькій області, що щось такі перестороги, да, що побоювання. І тому, ну, реагуючи на всі ці побоювання, ми виділили кошти з обласного бюджету і додаткову охорону забезпечили на окружних виборчих комісіях. Зокрема, на всі 8 окружних виборчих комісій ми спрямували кошти для того, щоб забезпечити або відомчу на 5 окружних комісіях, це є відомча державної служби охорони при МВС, а на 3 виборчих комісіях заключені договори і найнята невідомча приватні охоронні служби, які теж будуть додатково до працівників правоохоронних органів, будуть їм допомагати охороняти окружні виборчі комісії. А за інформацією КВУ, вчора режим агітаційної тиші на Вінниччині був порушений і трапились курйози і сьогодні. Вчора ми зафіксували случай открытой агитации, видно, одного из членов единичной выборчей комиссии, как бы не выдержали нервы, он развернул плакат рекламный прямо на территории окружной комиссии своей. Мы составили соответствующие документы, подали жалобу, но, к сожалению,
Мы просили, чтобы этого члена комиссии убрали из ДВК, поскольку он четко нарушил закон. Но окружная комиссия нам навстречу не пошла. Видно, побоялись, что эта участковая комиссия просто после этого разбежится. Ну и сегодня свежий курьезный случай. У нас на участке в городе Винница 522, это дачная 7, кто-то, видно, на сувенир стащил табличку ДВК. И возникла проблемная ситуация в Калиновском районе. Это участок 050417, село Антонополь. Там есть неадекватный член ДВК, который будоражит всю комиссию, не дает ему нормально работать. Уже бросался с кулаками на секретаря. И там сейчас и местные правоохранительные органы разбираются, окружная комиссия туда выехали разобраться, нормализовать ситуацию. На наступний прес-клуб очікують приходу голови облдержадміністрації Анатолія Олійника, начальника ОМВС області Ігоря Маринця, а також представників громадянської мережі «Опора». Спостерігачі прогнозують явку на парламентських виборах на межах 50-60%. Ще три дільниці, що у 2-й, 14-й школах і в університеті України почали свою роботу вчасно і без порушень. За словами їхніх очільників, з більш як 6 тисяч зареєстрованих виборців на дому голосуватимуть одиниці. Першими традиційно приходять найсумлінніші виборці та пенсіонери. Найбільшого напливу людей на дільницях очікують з обіду. Кажуть, тоді, коли люди вирішать всі домашні справи і закінчиться недільна служба в церквах. Активність нормальна, як на сьогоднішній стан погоди. Ми дуже хвилювалися, чи прийдуть люди, тому що відповідно до списків, знаючи цей район особисто, я дуже переживала, тому що там дуже багато людей похилого віку. Якихось таких побоювань, що вибори не відбудуться, немає. Люди йдуть активно, ви бачите, що весь час підходять люди. Обов'язково треба приходити, голосувати, бо ми маємо дбати за свою неньку Україну. Зараз вирішується доля нашої країни, куди ми будемо рухатись. І тому важливо, щоб голос не пропав, щоб щось змінити в цій країні. Перш за все, коли віддавати свій голос, треба подумати, за кого віддавати. Сьогодні, впродовж усього дня, наші журналісти будуть інформувати вас про хід голосування у Вінниці. Ми відвідаємо різні дільниці, покажемо репортажі з дільниць, де голосуватимуть керівники міста та області. Уже проголосував на цей момент виконуючий обов'язків мера міста Сергій Моргнов. У ці хвилини голосує у Вінниці віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, який приїхав додому, аби взяти участь у виборах. Більше про все це говоримо у нашому наступному випуску новин вже о 15:00. Тож не пропустіть. На цю годину я прощаюся з вами. Будьмо патріотами.